Замість Кучми, Кравчук або Резніков на посаду очільника української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську розглядають кілька кандидатур, зокрема першого президента України Леоніда Кравчука та віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексія Резнікова. Про це заявив Володимир Зеленський. Протягом тривалого часу із невеликими перервами офіційним представником Києва у Мінську був 81-річний Леонід Кучма. Напередодні він вийшов із тристоронньої контактної групи, але запропонував консультації наступнику. Леонід Кравчук, якому вже 86, відреагував на заяву Зеленського і повідомив, що наразі жодних пропозицій не отримував, але готовий подумати, хто ж таки очолить українську делегацію у Мінську. Володимир Зеленський пообіцяв озвучити вже найближчим часом. Треба знайти баланс. Людина, з якою розмовляє Росія, людина, яку найголовніше поважають в Україні, людина, яка може зреагувати, не зрадити Україні в складні моменти, в дуже складні моменти. Тому що, ще раз, на вагах наша територіальна цілісність, наш суверенітет, а значить не тільки наша сучасність, а й майбутнє України.